Промова, якої не очікували. Дональд Трамп виступив зі щорічним зверненням до Конгресу та громадян США. Про що говорив і про які тези шоковані телекоментатори сказали, що такого в історії ще не було. Дмитро Анопченко бачив виступ президента Америки. Чого чекати від цієї промови, Америка цілий день гадала. І навіть коли законодавці та запрошені вже збиралися у залі Конгресу, ні в кого не було ясності, як поводитиметься Трамп. Звертатиметься до всієї країни, обережно обираючи меседжі, чи лише до тієї частини Америки, яка його підтримує. Атакуватиме чи шукатиме примирення, як в аналогічній ситуації Клінтон колись робив, зважаючи на те, що процес імпічменту не завершений. Команда Трампа розділилася. Частина оточення радила президенту, мовляв, варто прискорювати події і приїхати на цей виступ 4 лютого вже із помилуванням, із виправданням в кишені. Втім, тиснути ще більше на конгресменів Дональд Трамп не наважився, і тому існувала інтрига. Ну а як відреагує та частина зали, яка і голосувала за проголошення йому імпічмента? Республіканці підкреслено підтримували. Демократи, хто бойкот оголосив, хто сидів у залі, але з холодним порожнім виразом обличчя. І ще один момент. Президент має виступати просто поруч зі спікером Ненсі Пелосі, людиною, яка ініціювала його імпічмент і з якою глава держави із жовтня не вітається і не розмовляє. Як їм тепер один одному в очі дивитися? Трамп не був би Трампом, якщо пішов би тут на компроміс, про який просило його оточення. Руку Пелосі, простягнуту для привітання, він демонстративно не помітив. Уже з перших слів зрозуміло, для Трампа це щорічне звернення. Зайвий привід змусити ще раз про себе говорити і рекламувати те, чим він може пишатися. Вороги Америки тікають, доля Америки на підйомі, майбутнє Америки яскраве і світле. Роки економічного занепаду завершилися. Він говорить про рекордно низьке безробіття, про 7 мільйонів нових робочих місць за його президентства, сконцентрований на проблемах внутрішніх і, схоже, спеціально уникає політики міжнародної. Каже здебільшого про те, що від нього хотіли б почути прихильники. Отже, обіцяє зберегти право на носіння американцями зброї, пропонує ввести заборону на аборти на пізніх термінах і анонсує ще більш жорстку міграційну політику. США мають бути прихистком для законослухняних американців, а не для кримінальних прибульців. За останні 3 роки 5 тисяч заарештовано, 5 тисяч злочинців, що займалися трафіком нелегалів, і моя адміністрація робить безпрецедентні кроки, аби зміцнити кордони. А в цій промові немає жодного зайвого слова, адже її текст кілька тижнів поспіль готувала у Білому домі величезна команда до 50 людей. Співробітники прес-служби, спічрайтери, співробітники Ради національної безпеки і найближчі радники президента. Саме тому всіх і цікавило. Ну а чи скаже Трамп з конгресової трибуни щонебудь про Росію і про Україну? У підсумку промова на годину 18 хвилин, але за цей час жодної згадки ані про Київ, ані про Москву, ані про окупований Донбас. З важливого, Трамп війну в Афганістані врешті пообіцяв закінчити та Мадуру у Венесуелі таки відсторонити. Судорожна тиранія Мадура буде зім'ята та зруйнована. Який сюрприз! На цьому абзаці на балконі для гостей з'являється лідер венесуельської позиції Хуан Гуайдо. І таких добре продуманих несподіванок, як на телевізійному реаліті-шоу, тут було чимало. Вперше в історії. Маленькій дівчинці Трамп просто з трибуни обіцяє стипендію на навчання. Лікарю Меланія несподівано вручає президентську відзнаку. Родині військового, які давно чекали тата, повертає його просто з війни. Послухавши Трампа, стає зрозуміло, як він тепер всю президентську кампанію будуватиме. Так само. Мінімум тем, які не цікавлять американців в глибинці, побільше емоційності і за голоси виборців-демократів він не боротиметься. Мобілізуватиме лише своїх. Шанс спробувати зшити країну, звертаючись до всіх американців і обережно обираючи теми, у Трампа був, але він йому точно не потрібен. Стратегія інша. Зрозумівши це, спікер Пелосі на останніх словах промови просто у всіх на очах нервово розірвала текст доповіді Трампа, а в кулуарах додала. Це ще був ввічливий вчинок, якщо брати до уваги альтернативні варіанти. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».